В нас сьогодні тема прогрес інтро. Ось що би я хотів розказати, тобто на чому зупинитися. Це все ж таки презентація буде інтродюсінг, тому що без таких технічних деталей, без залазення в якісь дебрі, як то кажуть, бо це треба зовсім інший, як то кажуть, рівень деталізації. От, насправді багато людей не знають, що таке прогрес, чи це компанія, чи це продукт, чи це база даних, чи це мова програмування. Часто путають її з подгресом. У мене були випадки, що люди чули, над чим ти працюєш, який проект, які технології, кажеш прогрес. Та, я знаю, я чув, а потім виявляється, що це був зовсім не прогрес, а позгрес. Ось, тому виникла ідея зробити таку презентацію, доповідь. І я надіюсь, що після її закінчення буде ясно, що це таке, і буде люди більше інформації, не будуть плутати. От. Тобто доповідь буде інтро без великих технічних деталей. Кому буде цікаво, кому потрібно буде, він же може відштовхуватись від цієї точки і далі продовжувати ніби інвестигейшн в цьому напрямку. От. Тобто історії, хотів би сказати про історію, про основні продукти ТОВ, ABL, Advanced Business Language, це мова програмування. Також OpenEdge, база даних, основні такі ключові речі, і порівняти OpenEdge там з іншими базами, наприклад, Oracle. Ось. Так, почнемо. Два слова про мене. Я Вадим Борелко. Дуже вже багато років працюю на софтсфері, в основному на прогрес-продуктах. Починали ми ще працювати над Character-based аплікаціями. Пізніше були GUI-аплікації, але вони були десктопні. Зараз ми розробляємо вже сучасний веб-продукт, але знову ж таки на основаних на прогрес-продуктах, на мові програмування прогрес і прогрес бази даних. Ось, як бачите на фото, я тут суперхіро, мені сили прогрес надає. Ось, а наступне фото, це вже позаробочий час, мені Гіннес сили надає. Про прогрес. Прогрес Corporation, це компанія американська, вона була заснована в 81-му році. Ось, наразі в неї більше ніж 1,5 тисячі employees по всьому світі, по офісам по всьому світі, 6 мільйонів end-юзерів, 2 мільйони developer-community. Представництва ось 90% у Fortune 500 Use Progress Products. Я от мене та цифра, я це взяв з їхнього офіційного сайту. Мене та цифра трошки занепокоїла, 90%. Але я думаю, що це якось не напряму, а через third party. Ось, основні клієнти, я отут, там дуже багато насправді, я з офіційного сайту компанії, там 15 сторінок main клієнтів. Я отакі вибрав декілька списочок, щоб показати такі, що всім відомі. Дуже багато по всьому світу користуються насправді їхніми продуктами. Так, наступний слайд. Так само тут офіс в континенти, headquarter в Бетфорді, це Масачусетс біля Бостону. Європейський headquarters в Роттердамі. От, також в них є офісі в Хайдарабаді, в Софії. Дивно, що Софія недалеко від нас, але як виявилось, цей офіс в 2014 році вони акварнули іншу компанію, і офіс був в Софії. От, і так, відповідно, і в прогресі став офіс Софії. Йдемо далі. От, трішки історії. Тобто все почалося в 81-му році. Заснувалась Data Language Corporation. Це була перша назва. Називалась Data Language Corporation. І з назви зразу ж видно, що хотіли зробити в компанії. Тобто хотіли розробити як мову програмування, так і базу даних. Не одне і інше, а і одне і інше. Ось. Почав розробляти перші продукти в десембрі 81-го. Заснували компанію. Вже на початку 82-го року почали роботу над продуктами, над спеку, над мовою, пізніше над базою. От. І спочатку мова називалась Spectrum, пізніше її перейменували в Relational Data Language. Це був початок 80-х років. Тоді як база даних був такий монстр, як Dbase в основному, а Oracle так само було засновано в 80-му році, про 81-му вони були на той час молодими компаніями і продуктами, так сказати, молодими перспективними. От, і боролися з лідером був Dbase.
Ось, на 84-й рік відбулись перші релізи як бази даних, так і мови програмування. Ось, але наступному слайді ще розкажу. Ось першими такими, ніби в 84-му році відбувся перший реліз, відповідно, продукти ці почали продаватися. Ось першими клієнтами була така компанія, як Shaker, американська компанія. Вони для construction менеджменту почали робити свою ERP-систему і QED. Так само QED. Це був дуже успішний старт. Почав робити MFG Pro, також всім відомий продукт. Ось, і як повернулась доля? У нас якраз на софтсерві є два проекти. Один з них Coins, інший QED, які ось працюють з цими продуктами і кастомерами, які в 84-му році стали одним із перших, там, буквально другим-третім клієнтом прогресу. Йдемо далі. Так, тут я з офіційного сайту вибрав такі ключові кейпойнти, мавстоуни, які відбувалися з продуктами і компаніями. Я їх всі не перечисляв, їх насправді там дуже багато є. Там компанії аквайрились, мінялись, там багато чого, там різні версії, різні додавались дуже важливі фічі. Ну, я вибрав одні з ключових, тобто, як я сказав, в 81-му році почалась історія з Data Language Corporation. В 84-му році перейменували мову, оця, що була Data Language Product, її перейменували на Progress 4GL. Ось. І вона і релізнулась, і пішла в продаж в 84-му році. І хоч це мова і називалась раніше Relational Data Language, вона ні разу не релізнулась під цією назвою. Вже всі релізи з першого і почали продавати вже під назвою Progress 4GL. Так. І в 87-му році компанію Data Language Corporation перейменувала в Progress. З 87-го року компанія вже називається Progress. Ось, і знову ж таки, до цього часу тут пішли 2000, до цього часу теж були важливі milestone пойнти, тобто в 90-х роках відбулась дуже важлива для компанії річ, тобто при ході 6-ї на 7-му версію дуже багато всього помінялось, додавалася підтримка, мова спочатку починалася як процедурна, але в 97-му році додавалася і підтримка об'єкт-орієнтованого програмування, і додавалася також GUI-шка, бо вона була Character. В 97-му року з 7-ї версії можна було вже GUI продукти робити, вони десь. Ось. Чому я на цьому слайді загострив увагу? 2004 рік також відбулася така дуже ключова річ. Відбувся ребрендінг. Там майже повністю зробили реархітекче і зробили великий ребрендінг. Тобто, якщо раніше називалась мова Progress 4GL, вона стала називатись ABL, Advanced Business Language. А база даних, яка називалась Progress просто, стала називатись OpenEdge. Ось. Чому це зробили? Багато в чому з маркетингових причин. Багато людей, знову ж таки, Progress спутали назву компанії, назву бази даних. Ось. А Progress 4GL, як мова, я читав такі речі, що людей конфюзило 4GL. Ось я далі, в мене буде слайд про 4GL, теж такий ознайомчий. Людей конфюзував. Мене насправді, коли я прийшов на роботу і почув 4GL, я поліз в Google дивитись, що таке 4GL і інші GL. Зацікавило. А у людей воно конфюзить, і тому ніби подумали, що ABL, Advanced Business Language, якось буде більш для маркетингу і для маркету зрозуміліше і привабливіше. Ось йдемо далі. А, тут от якраз я показав деякі, як розвивались релізи бази даних, тобто по рокам. Зараз останній реліз ми маємо 11.7.4 поточний, але вже анонсований OpenEdge 12. Він ніби має відбутися у февралі 2019-го, там дуже багато всього перероблено. Знову ж таки зробили ревайс архітектури, має пришвидшитись дія, має появитись дуже багато нових фіч, там докери вже мають з'явитись, от, і багато різних деталей. От, справа я показав на текучому нашому проєкті. Ми зараз використовуємо 11.6.3 версія. Ось вона скоро ретає в марті 2019-го. Ось. Найпростіший спосіб, тобто, хто не знає, в Procedure Editor Help, і там версія прогресу, от, і дата, до якої все як права табличка з лівою, все співпадає, все чесно. Йдемо далі. А так, тут далі хотів би розказати про основні продукти, тобто прогрес це не є, знову ж таки,
База даних або мова програмування, воно на текущий момент це вже є цілий сет, набір, платформа продуктів, яка дозволяє робити бізнес-аплікації. Ось. Якщо подивитись, то є ніби лінійки продуктів, як для от перша лінійка ми маємо для фронтенду, для вебу, мобайлу. Друга лінієчка це вже бекенд, тобто підтримка баз даних і різні клауд-сервіси. Третя лінієчка це connection with data, різних дата-сорсів. От, у мене надалі на слайдах трішки в деталях. Знову ж таки, ці речі я показую. Ось це. Тут, якщо подивитись по цій лінійці продуктів, то цікаво є перші два, CamDOUI і Telerik. Це такий CamDOUI, це фреймворк. Я ним не користувався в роботі, але щупав, так сказати, дивився на нього. Це JavaScript-овий jQuery навіть фреймворк, який дозволяє будувати UI, всякі діаграмки, там є набір продуктів, дуже легко і цікаво це все будується. От, прогрес Telerik. До речі, Telerik це в 2014 році, вони Telerik розробляли ці продукти. Компанія, і ось її прогрес як вернув, якраз в них був офіс Софії, і тепер ці продукти прогрес розвиває і відповідно продає. Так, йдемо далі. Наступна лінійка продуктів це вже для бекенду. Теж тут нас найбільше цікавить останній пункт прогрес OpenAge. Це прогресівська база даних, яка, як пише, valued by customer за стабільність, security, connection і TCO. Там, тобто TCO, total кости, в принципі, на ринку дуже низькі в порівнянні з іншими базами, такими як Oracle. Ну, це далі трошки подивимося в деталях, будуть деякі циферки. От. Також тут цікава є така штука, як Progress Kinvi. Це теж Kinvi, це була окрема компанія, яка розробляла свій продукт Kinvi. От. Progress їх еквернув в минулому році, в 2017 році. Це ціла теж бекенд-платформа для мобільних солюшенів. От, зараз воно розвивається під прогресом. І зараз, якщо зайти на сайт прогрес, то воно там на весь майже перший скрін, що Kinvi тепер у нас, давайте будемо його розвивати, купляйте і так далі, і так далі. Це зараз такий локомотив їхніх продуктів. Так, йдемо далі. Сорі. Ой. Так, що ж, тормози трішки. Так, третій леєр це Connected Data. Це такий продукт для коннекшена до різної дейти. Тобто можна підключати до Progress аплікації, які написані на Progress, можна підключати інші бази даних. Можна Oracle, MySQL, MongoDB і так далі. Так, далі я хотів би зупинити вже в деталях на такій основній штуці, як ABL, прогресівська мова програмування. Тобто вона була розроблена як native для прогрес бази даних, але може використовуватися окремо. Тобто до прогрес аплікацій, як я вже сказав, можна підключати інші бази. Абсолютно. Так само на мові OpenAge, ось тут в мене в другому абзаці пише, можна робити апішки для інших аплікацій, .NET, JavaScript, Java. Тобто ми пишемо код на прогрес мові, на ABL. І є спеціальна тулза, називається Open Client, яка цей код обгортає для інших мов, і вони до неї звертаються по IP-шці і використовують те, що було написано. Ось. Мова є як, можна писати як фронтенд, так і бекенд. Колись раніше воно так і писалось. В Character писали і фронтенд, і бекенд. Зараз переважно пишеться бекенд. Фронтенд вже робиться якимись сучасними фреймворками. Чи JavaScript-овими, чи іншими своїми, як на деяких проектах є. Ось ідемо далі. Так, тут такий інформативний просто слайдик про рівень мови. Воно раніше називалось 4GL. Ось мова четвертої генерації. Ось відповідно тут я показав, які
Тобто мови четвертої генерації, хто не знає, це є більше до як від мови низького рівня, вони більше як машинний код, мови високого рівня, більше вже до людського коду, більше рівень абстракції. Ось відповідно той самий SQL чи Progress4j, бувши зараз ABL, вони є Generation 4 рівня мови. Так, ось, ну тут знову ж таки я описав основні переваги зліва, основні переваги мови, тобто вона дає нам доступ до Procedure Editor, ми можемо дебагати, можемо компілювати, можемо адмініструвати, можемо писати код для екстерних аплікацій. Тобто, ось, а справа показав приклад, просто взяв з будь-якої програмки довільний кусочок коду, як воно виглядає при написанні. Так, ось. Далі я хотів би вже більше уваги приділити базам даних OpenEdge. Ось. Я відкрив такий ресурс, як DB Engines, щоб глянути, як якісь характеристики і як мова співставляється з іншими базами даних. Ось, як ми бачимо, OpenEdge у нас на 39-му місці, це серед relational баз. Ось на першому Oracle, MySQL, SQL, ось на четвертому Postgres, який часто путаю з прогресом, він досить широко використовується, є на четвертому місці. От, я не знаю, за яким ровом, тобто тут рови є описані, я в них сильно не вникав, як це обчислюється, тут score і підставляється, можна це почитати, поцікавитись, тут просто один з методів порівняння. Ну, OpenEdge досить таки далеко на 39-му місці. Ось, так само взяв для порівняння з Microsoft SQL Server і Oracle. Ось тут є роки. Як бачимо, вони починали, в принципі, Oracle з OpenEdge майже одночасно, на початку 80-х років. Oracle трошки ширше розвинувся. Зараз на першому місці серед всіх баз. Тут загальне порівняння, і наступний слайд буде більш в деталях, тобто, ну, зараз в базах сучасних імплементнуто багато речей. ACID у всіх є, тригери, скрипти, тобто concurrency, durability, у всіх воно є імплементовано. Так, йдемо далі. Ось. Тут трішки хотів би показати спільну різницю між прогресом і Oracle. Знову ж таки, без залазення великі деталі. Це порівняння не моє, це порівнював прогрес девелопер декілька років тому на конференцію. Він готував таке порівняння, тобто у нього була презентація, він порівнював на хай-левелі і потім більше в деталях вже реалізації, там прямо як воно інсталиться, час, ресурси, у нього там було дуже багато технічних деталей і цифр. Я вибрав буквально 2-3 скріна на хай-левелі, щоб показати без залазення великі глибини. Ось. Порівнюють, тобто, які точки для порівняння, розмір бази, availability, ціна, звичайно, і став працівники. Тобто, якщо глянути на розмір бази, ось тут на малюночку видно, що прогрес, в принципі, користується, тут він збирав статистику по клієнтам. Ось, тобто, прогрес користується клієнти з малим об'ємом даних відносно. Якщо глянути на Oracle, там в них вже великі бази, тобто 200 терабайт і більше. В прогресі воно значно менше. Тут знову ж таки point, що воно, ну, це не є якісь обмеження. Тобто насправді прогрес бази дозволяють значно більше там до пентабайтів розмір. Фізично воно обмежено тільки там розміром кластера на розмір сектора. Тобто там, якщо переносити ті дві цифри, то буде дуже великий, дуже велика цифра. Тобто насправді це якесь обмеження логічне. Тобто, можливо, клієнти просто великих вже компаній, які мають дуже великі бази, ну, більше довіряють Oracle. Oracle є більше спеціалістів. Відповідно, можливо, трошки швидше працює. Були якісь дослідження. Ось, але фізично таких обмежень нема, але ось маємо таку статистику. Я читав на прогрес форумі, там DBA є прогресівські
Було таке питання, яка у вас там найбільш об'єм бази даних, ну, чи у вас, чи ви бачили, то буквально там 10-15 терабайт, там більше 15 терабайтів я навіть цифри не бачу. Ось, йдемо далі. Так, тут availability. При software upgrade, який час потрібен на оцей апгрейд? Тобто в прогресі воно займає 30 секунд. Командою, а в Oracle там великий сет степів. Насправді ця інформація може бути трішки застаріла, тому що це дослідження було в 2014 році, 2014-2015 рік, він в 2015 році на конференції виступав, вже 3 роки пройшло. Можливо, ця інформація трошки застаріла з новими релізами, але я думаю, що глобально помінятись там, прямо таки в рази не могло. Ось. Тут по availability, тобто прогрес, значно скоріше можна його апгрейднути. Так, гроші. По грошам, от як бачимо в доларах значки, це скільки коштує прогресівський продукт, а червоними в доларах скільки коштує ораклівський продукт. Тобто за Enterprise Edition буде Oracle коштувати в два рази дорожче, ніж прогрес. Тут знову ж таки цифр нема, бо по-перше ситуація міняється, по-друге воно для різних ринків, в прогресі точно для різних ринків буде різна ціна ліцензій. В Oracle не знаю, але можливо теж. Ось, ну, як ми бачимо, Oracle є дорожче, тось разу в два так на око. Тут така карта, знову ж таки, з цього дослідження. Тобто речі, які реалізовані в OpenEdge, як вони мапляться на Oracle. Перша частина таблички – це якісь стартап-параметри. Ось, тобто вони всі плюс-мінус, звичайно, що вони розбігаються. Там є навіть примітка, що декілька, що не всі речі можуть мапитись в один-один, тому що є різна реалізація, але більшість воно мапається просто по-різному реалізовано і по-різному виглядає. Ось. Внизу ми бачимо database файлики, system area, before image, after image, як воно реалізовано в прогресі і як в Oracle. Так, йдемо далі. Так, ага. Тут ресурси, з яких я готувався цю презентацію, тобто сайт прогрес, там є дуже багато інформації по всім продуктам. Далі історію я взяв з такої книжечки History of Progress Software by John Campbell. Там один з працівників, який працював в 80-х роках, в кінці 80-х працював на прогресі. Ось він якраз розписав від свого першого лиця про всі нюанси, які були думки в людей, коли вони починали це робити, що вони хотіли імплементувати, як вони це все міняли. Тобто дуже цікава книжечка. Ось з DB Engines я взяв оці порівняння, циферки, і з останнього сайту це якраз ці порівняння з Oracle, презентація, що була на прогрес сесії, оці останні слайдики по порівнянню Oracle і Progress. Так, ну, в принципі, в загальному це все, що я хотів розказати. Чи будуть якісь питання по цьому? Нема питань, чим мене не чути. Цікаво.